вітаю усіх, хто зараз разом з нами. Сьогодні, 7 травня, на студійному годиннику 19.15, а отже у прямому ефірі телерадіо компанії «Львів» програма «Вечір у Львові». І сьогодні ми маємо особливий вечір, адже буквально через 15 хвилин у нас розпочнеться телеміст із Кіровоградом. Сьогодні у цій студії ми будемо говорити про пам'ять. День пам'яті пам'ятаємо заради того, аби перемогти. А у нашій львівській студії зараз гості, котрих я радо представляю, це Андрій Павлишин, історик, перекладач, дослідник українсько-польських стосунків, член пен-клубу. Це Софія Федина, політолог, співорганізатор Львівського Євромайдану, голова Світової федерації українських лемківських об'єднань. Доброго вечора. Та Руслан Забілий, історик, директор Національного музею-меморіалу жертв окупаційних режимів тюрма Налонського та фахівець з історії УНУПА. Вітаю вас, шановне товариство. Отож, справді зібралися ми у переддень такого надзвичайно справді важливого дня заради того, аби ми об'єдналися єдиною ціллю – перемогти. Перемогти те зло, боротьба з котрим, на жаль, триває досі. Буквально вчора у Києві у музеї Великої вітчизняної війни, так він зараз називається, відбулася зустріч із ветеранами Великої вітчизняної війни, із учасниками визвольної боротьби УНУПА, також із сучасними воїнами, котрі зараз на передові відстоюють нашу незалежність. І один із учасників цієї зустрічі, сотник УПА Кривоніс Мирослав Симчич, сказав такі слова: «Дуже добре би було, якби оця зустріч між нами відбулася ще 20 років тому, пліч-опліч, аби ми стали єдиними у своєму мисленні. Чи багато ми втратили за цих 20 років?» Ви знаєте, напевне, би варто сказати, що так втратилося, треба було б 23 роки тому це все зробити, можливо, би Україна була інакшою. Але, на мою персональну думку, зараз воно трапляється так, як воно мало би статися. Тому що 23 роки тому ми здобули незалежність, але незалежність нам настільки в той конкретний момент безболісно дісталася, що в результаті більшість людей, які живуть на території України, не зрозуміли ціни цієї незалежності. Для молодих людей, особливо які зараз незалежність в Україні народилися, те саме УПА, січові стрільці, та національна визвольна боротьба, можливо, було і круто, але це десь далеко і навіть частково як якась фантастика для них звучало. А коли сьогодні, от зараз, на 23-му році незалежності, почала проливатися кров їхніх однолітків, кров людей, яких вони кожного дня можуть бачити навколо себе, коли вони побачили оцей ось народний здвиг, багато людей зрозуміло, в чому був подвиг повстанців, січових стрільців, крутянців, багатьох інших борців за волю і незалежність України. І ось сьогодні почалося переосмислення нашої історії. Людям почала частково спадати полуда з очей, і тому цей діалог між бійцями радянської армії, між бійцями УНУПА, між сучасними повстанцями, добровольцями, вояками став просто фізично можливим. Але я думаю, що це є тільки початок шляху. Товариство, 20 років, все ж таки, це ціле практично покоління. Дуже, справді, погоджуюся зі словами Софії, тим не менше. Ці роки не втрачені. Річ у тому, що ми поступово, крок за кроком, здобували простір свободи, який був притлумлений у Радянському Союзі, дуже сильно знищений. Знищення потривали дуже довго, на правобережжі ще більшою мірою вони заторкнулися знищеного Голодомором і індустріалізацією лівобережжя. Меншою мірою вони зачепили ту територію за Збручем, яка була інкорпорована в Радянський Союз серйозно після 44-го року. Ми не могли перестрибнути це провалля в два стрибки. Нам потрібен був час для того, щоб хвиля національного усвідомлення не насильницьким способом пройшла, поступово опановуючи крок за кроком Україну з заходу на схід, і вона цей терен пройшла. Ми не могли зробити так, як це зробили поляки 20 років тому, оскільки тоді наша нація не була сконсолідована, і вона не була тоді ще модерною нацією. Ми тут просто зробили те, що мали зробити, і зробили це найефективніше з усіх можливих способів, я вважаю. Руслан.
не зовсім погоджуюся з такою думкою. Щось здобуто, щось втрачено. Це ще питання, чи більше здобуто, чи втрачено за 23 роки. Але, як сказала Софія, от підтвердження її думки, я багато спілкувався з ветеранами, із, особливо з повстанцями. І вони говорили про те, що моє покоління дещо молодше не цінить незалежності і свободи, тому що вона нам фактично дісталася даром. І післявоєнні роки, в 90-х роках, на відміну від інших держав, які виходили з-під впливу комуністичної системи, українці не пролили краплі крові за цю свободу. Дійсно, ми недооцінювали. Дійсно, ми не звертали увагу на ті ризики, які над нами знаходяться постійно. Дійсно, ми були десь приспані такою от риторикою про братню любов, дружбу наших сусідів, які по своїй суті ми бачимо є агресивними. Ми упустили один дуже важливий момент. В принципі, відповідальність, за який лежить не тільки на політиках, але і на громадянах, істориках, соціологах, це те, що історичну пам'ять Росія із інструменту десь порозуміння, консолідації, засудження тоталітаризму сталінського перетворила в інструмент агресії зовнішньої. І наполегливо роками витворювала спільний пам'ятевий простір з їхньою домінантною, агресивною, що вилилося в «русський мір», в те, що ми маємо на Сході. Я і згоден, і не згоден з цією тезою, я перепрошую, що я втручаюся, бо це дуже стандартна теза, яка часто звучить і так само до певної міри замулює нам око. А я переконаний, що всі ці 23 роки тривала війна. Всі ці 23 роки чинилися спроби один за одним військового перевороту в Криму. Кримінальна війна на низах, яка теж є елементом наступу, економічного наступу Росії на українські інтереси. Але ми були в дуже нерівних умовах. Росія мала гігантські сконсолідовані ресурси, які їй впали в руки внаслідок нафтового буму, буму цін в нафтогазовому секторі. Ми таких можливостей не мали і близько. А кожна війна – це передусім війна економічних потенціалів. Росія мала в цій війні фору, випереджувала нас, але я страшенно тішуся, що українці не капітулювали, не продалися, не підняли руки, а твердо стояли на своєму і далі стоять, відстоюють свою свободу і незалежність у цій війні. Не треба обманювати себе тим, що ми можемо тільки вірою і в якісь ідеали, і національною свідомістю перемогти ворога. Це потрібно, але для цього ще потрібно і зброю, і єдність, і вміння, і рішучість, і ще багато інших факторів, які накопичувалися в нас упродовж цих 23 років. Натомість Росія в ці роки, попри весь свій економічний потенціал, деградувала демографічно, соціально і так далі. Дозвольте, я от знову ж таки так само погоджуся і не погоджуся одночасно, тому що я вважаю, що за цих 23 роки ми більше втратили в капіталі, ніж ми його здобули. Що значить, що в нас майже немає саме українських мас-медіа, в нас немає саме українських підприємств, в нас немає величезних саме українських інвесторів, в нас немає саме українських олігархів або, скажімо так, магнатів, меценатів, які в кожний конкретний момент зможуть міняти ситуацію в державі. Зараз ми потрошки це виборюємо, зараз ми наступаємо. Але, на мою думку, найбільшою проблемою було те, що українці по своїй суті є занадто мирна нація. І якщо прослідкувати всю історію, важко знайти факт, де ми перші агресивно кудись ішли в чужу територію, наступали і намагалися когось грабувати. Ми завжди були на своїй території, в нас все було добре, на нас всі нападали, ми якось намагалися з тим розібратися. Але це результувало в тому, що в нас активно формувався комплекс меншовартості, зокрема, завдяки різним людям, народам, країнам, які панували над нашою територією. Тут же не тільки йдеться про Москву. Нам завжди казали, що українці від когось пішли, щось в когось запозичили, щось в когось взяли, що ми самі не зовсім є такі повноцінні, нам потрібна сильна рука, щоб нами керувала. В результаті нам потрібен добрий друг, старий,
старший брат. І в результаті подивіться крізь історію, скільки разів ми намагалися знайти собі союзника, щоб залишитися незалежними, а потім бац, і в результаті ми ставали повноправними, точніше, абсолютно безправними рабами. І ось в контексті і того дня, який зараз наближається, Дня пам'яті, і так званого Дня перемоги у Другій світовій війні, мені постійно згадуються слова Бандери, коли він казав, що покладатися на власні сили є потрібно. І зараз де ці власні сили взяти? А взяти ці сили у народу. І от, зокрема, коли мої хлопці, мої підопічні солдати зі Сходу дзвонять і кажуть, що Софія вже немає сили, я за кого воювати, за державу, ну, влада зраджує і так далі, то ми постійно з хлопцями сходимося на одному факті. У народу українського є своє фантастичне військо, а у війська є свій фантастичний народ. Зараз ми є унікальним симбіозом, який одне в одного черпає сили і може йти до боротьби. Але поміж тим ще потрібно міняти дуже багато моментів. Але основа наразі є. Нам не потрібні українські олігархи, нам не потрібна українська продажна преса і ЗМІ, нам не потрібно дуже багато тих компонентів. Українська, то вона обов'язково продажна. Нам не потрібно, я не кажу, що нам не потрібна українська, я кажу українська продажна. Тобто нам не потрібні всі ті чинники, які ведуть до могили російську державу. Але нам потрібно те, що ми маємо. Преси. Ми маємо українське громадянське суспільство, і це найважливіше. І буде вільна преса українська, і будуть позитив, і буде військо, і буде все, тому що ми маємо найголовніше. Ми маємо націю, ми маємо громадянське суспільство. Ось що найважливіше. Ось оце здорове ядро. Ми не маємо ще громадянського суспільства. Насправді воно тільки з болем, стражданнями, кров'ю і потом створюється. Але ми на початку програми, в принципі, говорили про те, що через те, що без крові ми отримали цю незалежність, ми так бездарно нею скористалися. Буквально за 2 хвилини вже до нас підключиться і Кіровоград. Зараз оцих 2 хвилини буквально хочу, аби ми поговорили. Ви сказали про ці втрачені можливості, сказали і про ті здобутки, ці перемоги, котрі ми маємо. Говорилося про те, що без народу немає армії, без армії немає цього народу. Про це саме говорили і майже 70 років тому упівці, так? Вони говорили, звичайно, що... українська повстанська армія ніколи б не діяла так довго, вона б ніколи не була створена. Якби народ не мав волі до перемоги, якби вони не мали, народ не мав мотивації, і головне, і якби віри. На віри і психологічної готовності жертвувати собою заради того, щоб створити незалежну державу. Це дуже важливий фактор, і аналогії з сучасністю і з тими подіями, які відбуваються вже фактично цілий рік, у нас триває війна, і події, які відбуваються на Сході, один до одного мотивація відродження фактично повністю зруйнованої армії йде від народу. І ви знаєте, то дуже цікавий момент, Руслан якраз підкреслив. Нас оцей минулий сьогоднішній рік ми спостерігаємо по суті повторення колеса історії, яке дає нам ще один шанс, але ще раз перед нами прокручує ті трагічні сторінки минулого, щоб знову ми їх собі усвідомили. І це стосується не тільки добровольчих батальйонів, це не тільки стосується повстанської армії, те ж саме стосується, наприклад, злочину депортації, депортації кримських татар, депортації українців з етнічних земель. Ці злочини не були засуджені на світовому рівні. І що ми бачимо? Злочин повторився. Не був засуджений він, ніхто не був покараний. Кримських татар знову, по суті, новітньо депортують із Криму. Українські лемківські села, зокрема село Переможне на Луганщині, куди 70 років тому запхали людей, зараз є повністю зруйноване градами, і лемки звідти зараз знову шукають собі нову рідну землю. Тож нам зараз дається шанс усвідомити, як було, які були помилки і що зараз ми можемо зробити інакше? Як ми можемо піти іншим шляхом? Де ми можемо вирахувати нові можливості? І особисто я зараз кажу, що найбільші зараз проблеми – це є відповідальність за злочини. Злочини, які були колись, але відповідальність за злочини, які є сьогодні. Тому що злочинець має сидіти в тюрмі, злодій має бути покараний, ті люди, які брешуть, мають бути так само виведені на чисту воду, бо має бути якась основа правди, від якої можна будувати нову українську державу.
Це дуже важливо, справді, або і ви самі говорите про те, що все ж таки без вивчення історії ми не можемо перемогти, і ця боротьба, яка триває вже століттями, вона не може завершитися, якщо ми не зробимо правильних висновків, і якщо ми справді не будемо знати правди. І все-таки я залишусь при своїй думці. Як історик, я переконаний, що ми не матимемо майбутнього, коли ми не знатимемо економіки, коли ми не знатимемо військової справи, коли ми не знатимемо реального життя. А історія – це десяте діло. Історія, вона дуже часто провисає на ногах кайданами, і вона нас вганяє в депресію, вона нас постійно повертає до якихось поразок, чомусь до суму. Поляків, які прекрасно знають свою історію, що аж від зубів відскакує, їм воно не шкодить будувати державу. І в депресію не вганяє. І економікою вони займають. Дослідником українсько-польських стосунків, і от, ну, чи справді так? Я переконаний, чому? Що поляки могли б значно більше дивитися, якби над ними не тяжів тягар минулого, і їхня не тривала постійна боротьба навколо минулого в сучасному їхньому політичному соціумі. Вони бояться і свого минулого, і чужого минулого. Вони давно могли б вже прийняти відповідні закони, які би шанували права депортованих інших, якби над ними так не тяжіло прокляття минулого. Я з вами тут абсолютно згідна, але є деякий інший аспект. Полякам ніколи не забороняли знати свою історію. Ну, французам... Ніколи... Ні, чекайте, в нас комуністичні часи були тільки складні. Французам нам забороняли знати свою, а ми своєї ніколи не знали, і нам її для початку треба вивчити. Ніколи більше не її ретушували, забороняли і переслідували за це. Поляки до своєї історії ставляться з повагою. Величезною. Поляки до минулого ставляться з повагою. І я багато їздив по Польщі, я бачив, наприклад, як поляки вшановують тих польських вояків, які загинули в Іраку. Я був в їхньому головному кафедральному соборі військовому, польському. Це ще до війни, це був 12-й чи 11-й рік. У мене таке враження складалося, що польська армія – це найсильніша, найпотужніша, найвеличніша армія світу. От про все це ми зараз запитаємо і у наших друзів, котрі зараз у Кіровограді зібралися, адже маємо вже можливість спілкуватися із студією Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії. Я вас вітаю, добрий вечір, чи чуєте нас? Спілкуватися із студією Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії. Я вас вітаю, добрий вечір, чи чуєте нас? Добрий вечір, Львів. Вас вітає обласний державний телеканал «Кіровоград», ток-шоу «Ми», його ведучий Дмитро Кобець. У нас сьогодні теж запланований прямий ефір до Дня пам'яті і примирення, але наше включення на Кіровоградську область відбудеться дещо пізніше. Поки що ми працюємо виключно на Західну Україну. Мої гості – науковці, політики, громадські діячі. Ми раді відповісти на ваші питання. Ну і, власне, мабуть, прокоментуємо те, що ми почули з вашої студії, адже ми уважно слухали початок вашого прямого ефіру. Тож, будь ласка, Юрій Митрофаненко, кандидат історичних наук. Я хотів би передати Львову вітання. Слава Україні! Героям слава! І хотів би ось тут сказати так львів'янам, вітаннячко таке передати їм, як уже було сказано, що це... О, ви почули. Ну так, відстань далека, поки дійшло до Львова. Значить, хотілося б ось нагадати те, що нас єднає, саме це гасло, яке, я думаю, всі львів'яни читали роман Юрія Горліса-Горського «Холодний яр». І знаю, що цей вислів «Слава Україні» народився у нас на Центральній Україні, на Черкащині, в Холодному Яру. А значна кількість атаманів Холодного Яру були саме кіровоградцями. І отож, мені дуже приємно, що львів'яни додали до нього, галичани додали героям слава. І зараз це гасло зробило коло і стало таким загальнонаціональним. Тобто, приємно те, що наша національна ідея не обмежується якимсь одним регіоном. І кожен регіон України зробив свій внесок у поширення та розвиток української національної ідеї та боротьбу за незалежність. А ви почули, можливо, побачили якусь особливу риторику, яка є у львівській студії, у львівських наших колег? Ми говоримо про День пам'яті і примирення. Львів'яни говорять про роль УПА у Другій світовій війні. Ми можемо стати на рівні зі Львовом? Тут можна сказати, що ось УПА, звісно, діяло таки на наших теренах, не в такій кількості, звичайно, але тут були і похідні групи УПА,
і діяла така організація українських націоналістів, ось похідні групи УН, перепрошую, ось окремі підрозділи УПА, діяли відомі діячі, тобто підтримувало їх місцеве населення українське. Я тут хотів би ще з галичанам сказати, що в грудні минулого року я був у Слов'янську, в Краматорську, в Дружківці, і там один з дослідників, Арс Олександр Добровольський, подарував мені том ОУН на Донеччині. 250 сторінок документів діяльності ОУН на території Донеччини. Тому і тут ще можемо відзначити, що цей націоналістичний рух був поширений на території Східної України, ну це загальновідомий факт, Центральної України. А от я не чув, чи були комуністичні партизанські загони на теренах Західної України. Ось таке питання хотів би ось поставити львів'янам. Чи відомо щось про комуністичні партизанські загони у Західній Україні? Дякуємо, дуже цікаве справді запитання, пане Руслане. Дякую. Ну, в принципі, якщо говорити в порівнянні з комуністичними, з рухом комуністичних партизанських загонів, там Сумщина, Чернігівщина і Західна Україна, то нічого подібного не було. Хоча в Івано-Франківщині 250 партизанів такого собі, якщо не помиляюся, з іменем Олександра Бабія в 43-му році продіяли буквально кілька місяців. Міфічна, напівлегендарна, невідомо, що це таке було і як воно виглядало. Гвардія імені Івана Франка нібито діяла на Львівщині. Оце фактично і всі партизанські загони місцеві. Ну, звичайно, якщо не враховувати загону Сидора Ковпака, який в 43-му році, в червні 43-го року, прийшов рейдом на Західну Україну, потім за ним прийшов загін Шукаєва і так далі. Це не були місцеві партизани. Це окрім, все... окрім того, тут діяли ще диверсійні групи, але їх базою була Волинь. Той же ж Медведєв чи Кузнєцов, вони поступово пересувалися сюди в Галичину. Ну, Медведєв тут ніколи не діяв, а те, що Кузнєцов зайшов своєю там диверсійною групою з 3 чи 5 чоловік, це не є аж настільки вагомим фактом, крім красивого радянського міфу. Але говориться про те, що вони діяли без урахування того, що вони були просто групами НКВД, які закидалися в терен, вони не були ініціативою мас, як у випадку УПА. Тут не було кому діяти. В 1938 році Комуністична партія Західної України була Сталіном знищена, ліквідована просто як партія разом з Комуністичною партією Польщі. За півтора роки радянської окупації в 1939-41 році були винищені старі комуністи, були винищені якісь помірковані соціалістичні діячі і ліві, передусім вони опинилися перед ударом, оскільки Сталін був союзником Гітлера і всі антигітлерівці, які до війни вели боротьбу проти Гітлера, були вираховані і знищені. Просто нікому було вести цю боротьбу. Але ми розглядаємо цей процес ширше. Не як лише так звану Велику Вітчизняну війну. Ми у нас вже давно відмовилися і в викладанні, і в дискурсі від цього сталінського терміну. Ми розглядаємо ширше Другу світову війну. І при початку цієї Другої світової війни близько 100 тисяч українських вояків у складі української армії, польської армії, перепрошую. 120 тисяч. 120 тисяч. Ну, там є різні підрахунки. Я так грубо кажу, 100 тисяч. Прийняли на себе перший удар гітлерівців, скільки вони служили на заході Польщі, там на німецько-польському кордоні. Кількадесят тисяч були вбиті, загинули за справу антигітлерівської коаліції практично уже в перших днях війни, Другої світової війни. Пізніше українці воювали в складі канадської, французької, британської армії проти Гітлера, але найбільше їх, в тому числі і уродженців Західної України, воювало в Червоній армії, куди їх брали з побору, брали в обов'язковому порядку, і вони мусили воювати і дуже часто гинули через те, що їх кидали в бій без зброї, без науки, без доброї підготовки і без рекогносцировки, просто як гарматне м'ясо, так само, як і інших. Пам'ять цих людей шанується у нас всіх, так само однаково просто, як
загиблих вояків, так само, як і упівців. Ми, в принципі, сьогодні і зібралися для того, аби з'ясувати насправді, наскільки важливо змінити ставлення до цих днів, до Дня пам'яті, до Дня перемоги над нацизмом. Тобто змістити оці акценти від самої війни, як культу, до пам'яті за тими загиблими, за цією найбільшою трагедією у 20 столітті. Софія. І якщо ви мені дозволите, так, я маю запитання до Кіровоградської студії. Властиво, ваша область мені рідна, оскільки довгий час в Олександрії проживали моя бабця з дідом, і, по суті, мої всі дитячі роки пройшли там, в Олександрії, в Кіровоградській області. Питання моє таке. Справа в тім, що от ми вже давно говоримо про Другу світову війну тут на території Західної України. На території Центральної, Східної, Південної України ще донедавна була єдине трактування – Велика Вітчизняна війна. І от як сьогоднішні дні, от 8-9 травня, у новій іпостасі сприймаються вашими людьми там? Чи готові вони прийняти частку нашої історії, оскільки для цілої України війна почалася в 39-му році, закінчувала, була вона Другою світовою, і важко сказати однозначно, які були цілі і які були результати цієї війни. Як люди ставляться до того, що сьогодні мають визнавати героями не тільки радянські солдати, але й ті, які були повстанцями і донедавна не мали жодного офіційного статусу. От як у вас це сприймають? Мені імпонує ваше питання, але є одне маленьке нове. Бачите, от ми були дуже багато років, були оздівлені, і зараз в ваших словах, у вашому питанні звучить, що от у нас так, а от у вас так. От я хотів би, щоб ті події, які відбуваються останній рік в Україні, щоб стали отим джерелом об'єднання, яке перестане нас ділити на Західну Україну, на Східну, на Центральну. Ми зараз воюємо з єдиним агресором, ми стали єдиною нацією, ми зараз кристалізуємося. Так, є якісь певні нюанси, є вони і з вашої сторони, є і з нашої. Але зараз дійсно переходять ті події, які ми в майбутньому, мабуть, вони стануть єдиною вітчизняною війною для нас усіх, тому що зараз є наш ворог, який був сотнями років для нас, це Російська імперія, і цей ворог є єдиний, який кристалізує нас. Давайте перестанемо ділити нас на Східну, Західну Україну і почнемо мислити в контексті. З вашого дозволу, Олександр Васильович Чорний, кандидат історичних наук. Гості наші у Львові говорили, наші колеги у Львові говорили про те, що вони вже відмовились певний час тому від трактовки Великої Вітчизняної, Велика Вітчизняна війна, від цього терміну. Принаймні, у викладанні, я так зрозумів. Кіровоградські науковці як сьогодні ставляться до термінів і якими термінами ви опануєте, ну, попри те, що є закон чи немає закону? Термін значний для науковців, для всіх один. Друга світова війна. Розпочалася вона в 39-му році. А той етап, який тривалий час називався Велика Вітчизняна, він нами трактується як радянсько-німецька війна, але складова Другої світової війни. Зараз як буде далі? Ну, я думаю, треба пожити і подивитися. Тому що науковці сприймають все як Другу світову війну, а як населення сприймає, тобто є ще там якісь родинні сприйняття і так далі. Сама ломка цього поняття відбувається. А ви вважаєте, що таки відбувається ломка, да, ну, принаймні тут, на Центральній Україні? Я думаю, що по чуть-чуть відбувається. Будь ласка. Ну, сприймають дуже індивідуально. Люди старшого покоління все одно вважають і Великою Вітчизняною. Люди, які навчалися вже в українській школі, вони найчастіше або слухають, або не слухають цей термін «Велика Вітчизняна війна». І загалом призривається потихеньку, з головним чином, з допомогою кіровоградської інтелігенції, термін «Друга світова війна». Хоча, в принципі, наскільки я знаю, в світовій науці все одно цей напрямок виділяється в окремий. Тобто, або називають його «Східний фронт Другої світової війни», або називають його «Радянсько-німецька війна», «Східний похід». Там, якось, але все одно, з суто наукової точки зору, це був трохи осібний такий період Другої світової війни, і від цього не можна просто так піти.
Друзі, я маю повідомити, що ми зараз маємо включитись на Кіровоградську область, тож повинні вести наших глядачів у курс справи. На кілька хвилин ми перервемо телеміст, але потім однозначно повернемось і продовжимо розмову. Я би дуже хотіла отут продовжити думку. Тільки нас Кіровоград зараз оцих пару хвилин, напевно, не чує, але тим але більше. Але львів'яни, львівська область нас чують. По-перше, це дуже приємно чути ці слова, але я це саме вже чула від своїх підопічних морських піхотинців, які вродилися саме у Кіровоградській області. І вони казали, що ви маєте знати, що наша область дуже українська, і що насправді в нас цієї проблеми немає. Ми є частина України, ми нікуди не збираємося йти. Але важливий інший момент, що ніби і області об'єдналися, вже немає оцього традиційного поділу. І ніби кристалізується українська нація, і ніби закони вже відповідні прийняті. Але от що мене зараз страшно нервує, що коли по телебаченню дивишся анонси, як буде проводитися, що буде по телебаченню 8-9 травня, якщо це не є перший національний, а інші телеканали, то 9 травня, 8 травня, День пам'яті, переважно все йде під знаком московського трактування Великої Вітчизняної війни. Хочеш почути хоча б рівноправні, так, пісні, які були російською в той час популярні, але давайте вже зараз впроваджувати те, що було від нашої української повстанської спадщини. Давайте хоч 50 на 50. Давайте говорити про роль українців у перемозі, у роль українців в різних арміях. Саме а про це є дуже от мало, на жаль, ще. України в перемогу. Мені підказують, що ми вже знову на зв'язку із Кіровоградом. І далі, справді, я би хотіла керувати нашу розмову у такому руслі, що сьогодні, ну, як на мене, це один також із елементів цієї війни, котра зараз триває проти України, це знівелювати участь українців у перемозі над фашизмом. Тобто оця ідея, що без України ця перемога все одно би відбулася. Розуміємо, для чого це робиться, але що маємо зробити, аби не допустити цього? Я вважаю, що ми маємо говорити правду, ми маємо говорити, відкривати архіви. Якщо говоримо про війну, кожна війна має свій характер, свої особливості, зрештою, своє обличчя. Ми 20 років боялися подивитися в обличчя цій війні. Ми маємо мати зараз відвагу подивитися в обличчя цій війні, оцінити, переоцінити те, що з нами сталося, чому так сталося. І ми маємо відкинути цю риторику, яку нам нав'язують через дешеві російські фільми, де український солдат, яких було 6 мільйонів в Червоній армії, заслуговує тільки на те, щоб бути якимось допоміжним, допоміжним персоналом, якимось там сержантом, який варить кашу, чистить чоботи. Це, з одного боку, принижує нас, ми маємо це розуміти, а з іншого боку, це виховує комплекс меншовартості. Це пряма вказівка, прямий такий от меседж, повідомлення, що ви найбільше не варті. Росія здобула перемогу, а ви так, десь там. Хоча втрати України в цій війні, як вже говорилося, від 8-10 мільйонів, більше тільки 14 мільйонів, за підрахунками істориків, втратила Росія. Що ж, от ми саме зараз говоримо про те, що коли історія стає інструментом для політиків, для геополітики, їй тоді не потрібна правда. І наскільки це небезпечно для того, аби знову-таки не втратити свою, напевно, самоідентичність. Я пропоную зараз передати слово Кіровограду і от вашу думку почути, Кіровоград, з приводу правди в історії. Дякую, Львів. Давайте говорити про це. Я скажу. Так, тут Львів підняв дуже гарну тему про кількість українців, які приймали участь у війні, і про той вклад, який вклали наші діди і прадіди. Вклад величезний. Давайте будемо пригадувати про те, що кожен п'ятий герой Радянського Союзу є українцем.
визнані майже в усіх рядах військ найкращими українці. Да? Візьмемо Кожедуба і інші. Тобто ми можемо пишатися нашими предками, да, які воювали, які відстоювали. І ми маємо це героїзувати і таким чином об'єднувати націю і показувати росіянам, що їхні заслуги в цьому немає такої великої, якої вони показують. Ми маємо об'єднати нашу історію і показати її спільно, показати той контекст. Ми маємо віддати шану тим, хто воював в складі радянської армії, в складі загони УПА, тому що вони воювали за незалежну державу. Зважаючи ми мали це сказати ще 20 років тому назад. Зважаючи на той факт, що ми фактично, ну, побутує така думка, що Україна програла інформаційну війну, от на мій погляд, ми програли її не сьогодні, а років 10 тому, коли в російському кінематографі почали з'являтися ось ті образи, про які говорили наші львівські колеги, так? Образи українські у фільмах про війну. Ми зробили вигляд тоді, що нічого не відбулося по факту. Олександр Гавриленко, роль українців у Другій світовій, ми маємо по-новому дивитись сьогодні на історію? Чи новими очима дивитись на цю історію? Ви знаєте, наше покоління виховувалося в часи перебудови в Радянському Союзі, на початку 90-х буремних. І в нашій свідомості історія, ну, ви знаєте, стала із чіткої науки, вона стала більше філософською. Тому що не можна всі події сприймати однозначно. Треба для того, щоб мати об'єктивну точку зору, розглянути всі сторони і всі точки зору. Тому що навіть таке поняття, як війна, давайте будемо відвертими і чесними, вона торкнулася практично сім'ї кожного українця. Більше 10 мільйонів українців взяли участь таким чином у цій страшній війні. І в кожного в сім'ї були дід, бабуся, хто воював в партизанах, в УПА, чи на стороні Червоної армії, чи на стороні УПА. Але все ж таки це все наша єдина історія. І я би хотів сказати львів'янам про те, що ми, Центральна Україна, не хочемо ділити історію на нашу, вашу, там, східну, південну, північну, західну. Вона єдина. Тобто, якщо не можна за вашими словами, якщо я правильно вас розумію, не можна ділити вояків УПА і героїв Радянського Союзу, які воювали і ті у Другій світовій війні за Україну, але, ну, так вийшло, що в різних країнах. Не можна однозначно сприймати те, що відбулося, і однозначно говорити, що той правий або інший правий. Праві ті українці, які воювали за незалежність. І на боці радянської армії, і на боці УПА. Тому що кожен робив свою справу так, як і розумів. Так само, як сьогодні, подивіться, що кожен сприймає реальність по-своєму. Можна, да. Я так, хотів би звернути увагу львів'ян на такий факт. Він мене сам надзвичайно здивував, ось, читаючи таку історичну правду. Там був матеріал про те, як Роман Шухевич сприйняв 9 травня. Так от, для Романа Шухевича день 9 травня, це був 8 або 9 травня, це був День перемоги. День перемоги України над нацизмом. Нацизм – це був режим, ворожий до ідеї державної незалежності України. Нацисти ось ув'язнили Степана Бандеру та Ярослава Стецька, розстріляли Раселину Теліху в Бабиному Яру, здерли синьо-жовтий прапор з однієї з львівських будівель і фактично не дозволили створити навіть такої маріонеткової України, на відміну від тої самої там Словаччини там, чи Хорватії. Тому і тоді Шухевич визначав, що раз українські повстанці, армія УПА долучилася до перемоги над нацизмом. Тобто і ми в Центральній Україні, для мене абсолютно нормально 9 травня вшановувати героїв, ну, я ось використовую термін «Велика вітчизняна війна Радянського Союзу» або «Героїв Другої світової війни». Ну, можливо, хай лише «Велика вітчизняна» залишиться лише термін. «Велика вітчизняна війна Радянського Союзу», так. Тобто, ось 14 жовтня, я продовжу думку Колі, для кіровоградців абсолютно нормально поїхати до Києва і взяти участь у марші на честь вояків УПА. І так ми виховуємо наших учнів, і львів'яни це повинні розуміти. Валерій Іванович, ви викладаєте історію ось підліткам, тим дітям, які вже однозначно народилися і вже після незалежності України, в незалежній Україні. Важко сьогодні вам, як історику, вчителю історику, переходити на інші рейки, фактично на новий вектор трактування історії, якщо хочете. Хай він буде правильний і вірний, і спільний для нас і Львова. Тільки ось терміни інші чи розуміння інші? Ви розумієте, ми використовуємо терміни, навіть не задумуючись над тим, як він звучить. Да? Велика вітчизняна. Вибачте, а при чому
Велика Вітчизняна до України. Що таке вітчизна? Від слова «вітчим». Ви навіть так, ви говорите це дітям? У нас батьківщина від батька. Правильно? Ви вчитель українець. Так. Справа в тому, що сам вислів, Велика Вітчизняна нав'язаний Москвою, Росією, радянськими часами. Для вас жодної проблеми тут немає, правильно? Львів, ну ось так ми думаємо про роль українців у Другій світовій війні. Тут є ще одне питання, яке, я думаю, цікавить і нас, і вас. Це ось російське трактування перемоги. Я про це згадав, от кілька слів сказав, що це сталося не сьогодні, а набагато раніше. Маємо звертати увагу на те, як це роблять сусіди наші, ну вже не сусіди, а фактично вороги. Ми маємо звертати увагу, якусь протидію чинити ось таким неприємним, на наш погляд, речам. Ми беремо слово, тоді Львів бере слово і справді нам подобається. Дозвольте перш за все сказати, що я направді вами пишаюся, і думаю, що і всі львів'яни вами пишаються. Це просто супер, ви молодці. І тішуся, що Кіровоград – це є справжнє українське місто, і справжні українці там живуть. Маю надію, що так скоро буде і на Донбасі, і в Криму. Але, наприклад, я ще викладаю в університеті саме предмет інформаційні війни. Тому для мене ця тема є дуже близькою. І питання в тому, що у нас в Україні навіть толкових підручників по інформаційних війнах немає. Щоб зрозуміти саму суть питання, як нами управляють, як нас дезінформують, як нами маніпулюють. Але з іншого боку, що цікаво, є прекрасний російський підручник. І як ми зі своїми студентами зараз вчилися, ми кажемо, маємо чітку інструкцію, що з нами робить Москва, і зразу можемо вирішити, як ми будемо цьому протидіяти. З одного боку, ми маємо так, навчитися, зрозуміти. Але з іншого боку, ми категорично, мені видається, не маємо відповідати на інформаційні атаки і на інформаційно-психологічні операції з боку Москви, як і з будь-якої іншої сторони. Ми маємо продукувати свій продукт. Ми маємо атакувати їх правдою на своїй території, на своїй українській землі. Хай вони собі там думають, як з тим всім порозбиратися, як своїм людям пояснити, чому різні історії і чому хтось поганий, хтось добрий. Нам треба для своїх людей дати справжній інформаційний продукт. Його бракує по телевізору, по радіо, його бракує в підручниках, його бракує, зрештою, навіть в плітках поміж нашими людьми. А інформація – це є все зараз. І хто володіє інформацією, той володіє світом. В нашому випадку – світом українським. Так, я б навіть сказав, що не тільки продукт, але й сенси продукувати зовсім інакші. Не вести протидію в такому стилі, що нам сказали, ми на це зреагували, нам знову сказали, таким способом ми йдемо на поводу у ворога і через його окуляри формуємо свій погляд на світ. Натомість ми повинні дивитися нашими українськими очима на світ, але ці очі повинні бути очима людей-переможців, людей, які в цій війні мали свою частку перемоги. Якось нещодавно польський міністр Схетина сказав, що це українці визволяли Освєнцим. Йому відповіли з Росії, що, мовляв, ну ні, там було багато росіян в тій армії. Правильно, це були росіяни, які воювали в українській армії, на українському фронті. І всі ці різні етнічні спільноти, які мешкали в Україні, тут не треба тільки українців виділяти. Всі вони воювали за те, щоб викинути звідси ворога номер один, якого визначали там підпільники з УПА. Нацистів, які найбільш жорстоко ставилися в той конкретний момент до українського, російського, білоруського і іншого окупованого ним слов'янського населення і прирікали його на знищення. Але водночас треба пам'ятати, що залишалися і інші вороги, Сталін, залишалися йому подібні вороги, з яким теж треба було протистояти, і українці це робили. І розділяти політичну відповідальність лідерів, політичну відповідальність вождів, тих, хто війни розв'язує, і долі звичайних солдатів. Наш обов'язок просто як людей, як християн, доглядати могили, ставитися до них з належною повагою, так як це роблять в Польщі, відрізняти, розмежовувати діяльність і політичні погляди людини при житті і те, що залишилось від неї після смерті. Цілком погоджуюся з колегами. Мене як громадянина не дуже обходить, як там трактують в Росії 9 травня, що вони там
впихують своєму народу. Саме запитання йшло в тому, як маємо реагувати на трактування Росії? Мене цікавить це питання тільки в контексті національної безпеки моєї країни, моєї родини, сім'ї, зрештою, і так далі. А це означає, що ми не маємо діяти у відповідь, тому що ми будемо завжди на крок позаду. Ми маємо діяти на випередження. Але це не має бути якась пропаганда. Це має бути факти, це має бути правда, це має бути речі доступні, зрозумілі. Я наведу такий приклад. Більшу частину свого життя я прожив в Запорізькій області, у Куйбишевському районі. Що я так відносно львів'янин. І я коли зустрівся з двома ветеранами, один, який постійно приходив до нас у школу і розповідав, як він воював за Сталіна, за Батьківщину, за Компартію, і як за світле майбутнє. І інша людина, яку я пам'ятаю досі, це офіцер з орденом Нахімова, якщо не помиляюся, морський офіцер, старший чоловік, дідусь, статечний із сумними очима. Він ніколи ніде не виступав, і я якось в нього запитав, я бачу, що ви воювали, мабуть, десь морська піхота. Він каже, так, розкажіть от про війну, що ви знаєте. І він каже, синок, ти можеш собі уявити, як полк людей гине за 15 хвилин? Я кажу, ні. І він мені відповів, ну то про що ми будемо говорити? У цій його відповіді якраз вся суть, яку ми мусимо зрозуміти, стосовно минулого і мусимо усвідомити стосовно того, що зараз відбувається. Ви знаєте, оці ваші слова наштовхнули на таку думку, що оцей така ідея вшанування пам'яті, як пам'ятаємо і перемагаємо, пам'ятаємо в контексті того, що знаємо правду і тільки тоді зможемо перемогти. На жаль, сьогодні учасники визвольних змагань минулого століття говорять про те, що ця війна, котру ми зараз маємо на Сході, вона була очікуваною навіть для них, і вона була неминучою, воно мало статися. Що могло би нас врятувати від цього кровопролиття, якщо б ми зробили, напевно, правильні висновки в цій історії. На жаль, я хочу також і попередити нашу студію і Кіровоградську студію, що нам залишається тільки 15 хвилин цього ефіру. Тому зовсім коротенько, бо хочеться почути думку і наших колег з Кіровограду. На зорі незалежності це мали бути запобіжники від рецидивів, повернення агресії або в якомусь тому чи іншому вигляді повернення того, що ми зараз маємо. Такими запобіжниками мусили тоді бути закони, наприклад, з декомунізації і багато інших кроків. Старше покоління завжди говорило про те, що і попереджало на основі досвіду здобутого в концтаборах під час війни і так далі. Ми не завжди прислухалися, не завжди розуміли це. Знаєте, можливо, я більше фаталістка, але мені видається, що в даному випадку ми не могли цього уникнути. Москва ніколи не розцінювала Україну як незалежну державу. Москва вкрала в нас історію, Москва вкрала в нас ім'я, вона вкрала в нас ресурси, вона вкрала в нас людський потенціал. І в результаті, якщо Україна стає незалежною державою, так як сталося, слава Богу, і починає розвиватися і відновлювати свою національну ідентичність і своє ім'я, по суті, свою потугу, то Москва, по суті, залишається ні з чим. Це є рабське болото, яке не має перспективи розвитку, особливо з тим рівнем спитості населення, яке зараз є, і рабської покори, яке вони мають до Путіна. І з одного боку, так, ми мали вийти з Радянського Союзу, ми з нього вийшли, але Радянський Союз не вийшов із нас. Він залишився на посадах у вигляді чиновників і різних бюрократів. Він залишився у вигляді частини величезної старшого покоління, для яких колбаса за 2,20, мішок гречки і велика отечественна – це було абсолютно все, їм було наплювати на майбутнє своїх дітей. І воно з'явилося у новому поколінні молодих неокомуністів, яким незалежна держава була далеко десь, бо що вона мені дала? І от результат той, що все одно оці от моменти з'явилися. І зараз ми почали різати. Почали різати по-живому. Але знаєте, я ніколи не втомлююсь повторяти, коли гангрена –
треба відрізати. І в даному випадку цією гангреною є на тілі історії України, нації української, є Москва. І нам треба її відрізати великою образною і фізичною стіною. Нам треба відрізати це своєї історії. Хай люди, які живуть там, це їхні проблеми на їхній території. Але до нас хай не лізуть. Українці мають чесне право на своє майбутнє. Дякую, Софію. Пане Андрію, зовсім коротенько. Слухаємо Кіровоград. Якщо зовсім коротко, то я вірю в все-таки в українців, в громадянське суспільство. Я вірю, що навіть краще з розумним втратити, аніж з дурним знайти. І навіть те, що ми робили якісь помилки, то зробило нас сильнішими. Все, що нас не вбиває, все це нас зміцнює. Що ж, дякую. І зараз знову переходимо до Кіровоградської студії. Ми щойно говорили про те, що війна, котру ми зараз, на жаль, маємо у нашій країні, вона була, як виявляється, неминучою через ті помилки, які були допущені. Що думаєте ви? Ну, тут як її можна було уникнути? Ну, як уникають війн? Це негайно, звісно, треба було вступати до НАТО, до військового блоку НАТО. Логіка яка? Або ти маєш свою сильну армію, або ти входиш до системи колективної безпеки. Це те, що Україна мала зробити негайно, те, що зробили держави Балтії. Латвія, Литва, Естонія, які дуже добре знають свою історію. Ну, інший вибір, що зробив Карл Маннергейм, коли здобув незалежність для Фінляндії, дав наказ фінам рити лінію Маннергейма. Єдине зауваження, що фіни і тодішні росіяни не були братами, розумієте? І це дозволило створити лінію Маннергейма. Ну, розумієте, ні, тут все роблять лідери нації. Лідери нації повинні були рішуче повести державу до НАТО, це перш за все. Ну, а по-іншому зрозуміло, що Україна не Фінляндія. Якщо Фінляндія могла вирити лінію Маннергейма. Тому, ось, на мою думку, це треба було, це членство в сильному військово-політичному блоці, яким є НАТО. Я волів би говорити про те, не про ті речі, які ми не можемо змінити. Це вже сталося, їх не виправити. Януковича не зміниш історію, розумієте? Давайте говорити про те, що ми можемо зробити. Чи готові українці сьогодні жертвувати, і львів'яни теж, і кіровоградці теж, власним добробутом, якщо, приміром, ми збудуємо цю стіну і припинимо будь-які економічні стосунки з Росією. Ми готові жертвувати власним життям, якщо буде певна ескалація військового конфлікту. Ну, ось такі наслідки можуть бути, так, і поки що ми можемо їх змінити. Я думаю, що тут вже можна сказати тверде так, по одній простій причині. Якщо ви знаєте, і знає це, мабуть, Львів, Кіровоградська область – це друга область, яка дала по кількості тих, хто воює зараз на фронті. Кіровоградська область – це друга область, яка втратила вбитими. Тобто Кіровоградська область вже жертвує. Кіровоградська область – це одна із тих областей, які зараз є бюджетонаповнюючою областю. Це друге. Третє. Я думаю, що саме головне, що ми маємо зробити, на третьому десятку незалежності ми маємо визнати, що фашизм і комунізм – це є ті ідеології, які мають назавжди піти з історії України. Раз. Друге, що ми маємо зробити, ми маємо перестати ділити нас на схід і захід. Умовно, етнічно, там, іншими межами. Два. І третє, що ми маємо зробити, ми маємо об'єднитися і вирішувати ті проблеми. Так, як ми стояли разом на Майдані, так, як зараз наші хлопці, незалежно від того, Західна чи Східна Україна воюють на фронті, так, як їхні діди і прадіди разом пліч-о-пліч воювали під час Великої вітчизняної війни, як це стартувалося раніше, і так, як ми це зараз визнаємо і кажемо, що це була війна радянсько-німецька, і треба так показати про це так, як воно є. Визнаємо, переступаємо свої помилки, йдемо до єдиної мети. Оксана. Я би хотів сказати, що львів'яни, особливості пані Софія, дуже правильно сказали, що ми живемо зараз в еру перемоги піару над розумом. І я би хотів би стерегти і істориків, і сучасне покоління від перегибів. Треба адекватно, толерантно підходити до вивчення історії. І якщо ми вже формуємо зараз нашу нову історію спільну, то вона має бути правдивою, чесною, відкритою і зрозумілою для простого учня. Тому що якщо ми зараз будемо перегибати і говорити, що хтось більше гірший, хтось більш кращий, то це може призвести, ви знаєте, до непередбачених наслідків взагалі для цілої нашої нації. Уявіть собі, що не будемо говорити про неприємні речі, так, кілька секунд, хвилин лишається,
Не будемо говорити про неприємні речі, але тим не менше, відбувається щось в країні, відбувається щось в стосунках із Росією. Ворог наступає. Як ви думаєте, Львів піде проситися до Польщі, наприклад? Чи все ж таки він буде боронити і Центральну Україну, і Кіровоградщину в тому числі? Риторичне питання для Львова, звичайно. Що ви скажете? Як протидіяти? Звісно, Львів буде боронити Україну. Ну, очевидно, так як кіровоградці, так і львів'яни, і дніпропетровці, і одесити, всі будуть борони. Сьогодні історики впливають на те, що відбувається? От ми говоримо про те, що нова історія формується. Я задав конкретне питання. Ми можемо жертвувати, чи маємо жертвувати? Для мене це конкретні речі. Дмитро, ми жертвуємо. Ось Микола, по-моєму, сказав. Я думаю, що кіровоградські викладачі історії впливають на події, тому що ми тут представляємо вищі навчальні заклади, початкові, інші. Але, якщо кіровоградські, те, що я вже сказав, якщо кіровоградські хлопці, наші випускники, наші студенти, наші учні, зараз воюють там і показують звитягу, гайні здобутки, і вони б'ють ворога на нашій землі, і будемо мати надію, будуть бити на його землі, то це каже про те, що і кіровоградські історики формують думку суспільну і формують її правильно в любові до своєї батьківщини. А чи буде Львів з нами? Я думаю, так, що буде, тому що то прийшов той момент, коли нація має об'єднуватися не тільки на словах, а й в ділі. Так, як це відбулося в свій час, об'єднання УНР і ЗУНР. Дякую за ваші слова. Ми маємо почути Львів, тому що маємо почути відповідь на наші питання. І ви ж маєте буквально залишається 3 хвилини до завершення нашого ефіру. Отож, товариство, зовсім коротенько. Дуже коротко. Перш за все, якщо треба, ми хоч вже завтра вранці підемо будувати стіну і воювати, і бути на ваших територіях. Або навіть після ефіру відразу. Або після ефіру. Якщо треба, ми вже йдемо. Але другий момент. Перш за все, я хотіла би передати велике вітання родинам моїх підопічних морських піхотинців, які сьогодні кожного дня є під обстрілами у Широкіно. Я пишаюся вашими хлопцями, так само і ви пишаєтеся ними. І маємо надію, що живими, цілими і здоровими вони принесуть нам перемогу. І останній момент. Нам треба більше спілкуватися, тому що з цього ефіру я зрозуміла, яка єдина Україна. Бо інколи опускаються руки, бо інколи розчаровуєшся, коли щось не виходить. А сьогодні я щаслива. Дякую вам. Андрій, будь ласка. Я дуже тішуся, що якби сталося так, як я це і передбачав. Ми єдині в своїх підходах і поглядах за ці роки через те, що всередині країни не відбувалося конфлікту, а відбувався повільний еволюційний процес, українці дійшли до єдиної ментальної парадигми і зараз переміг концепції єдиної, соборної, незалежної держави, до побудови якої закликали 70, 80 і 90 років тому найбільш активні і найбільш патріотично налаштовані українці. А помилки вони завжди є у тих, хто робить якусь справу. Без цього не буває. Головне – переступити їх і йти далі. Звичайно, що Україну консолідує це спільний ворог. Всі жертвують. Незалежно, хто з якого регіону. Головне, що виросло за 23 роки ціле покоління українців, які йдуть в політику, які не мають радянського минулого, іншої батьківщини, крім України, в них немає. Це для них найбільша цінність. І це майбутнє України, це надія. І зрештою, це ті, які і допомагають армії, і воюють з різних регіонів, боронять цілісність нашої держави. У нас є ще зовсім маленька можливість відреагувати на репліку чи запитання таке, чи у Львові б просилися до Польщі, бо часом припекло. Я не можу говорити за всіх, але переконаний, що просто люди при здоровому глузді цього б не зробили. Розумію, що цим вони руйнують європейську систему, цим вони просто руйнують фундамент нашого співжиття, і на це б і поляки подивилися, як на божевілля теж. Однозначно, аналізуючи, напевно, те, як сьогодні Львівщина, як сьогодні Кіровоградщина, стоїть там, на передовій, від малого до великого. Від малого я маю на увазі ці малюночки щирі, що повертайтеся живими.
Це доказує те, що ми справді стали єдиними. І ці сльози, які зараз на очах у наших гостей і в мене, це сльози не від горя, від біди, а все ж таки від щастя. Що ми перероджуємося в страшних муках, але ми інші. І перемога буде обов'язково за нами. Я дякую Кіровограду, що ви є. Я дякую, що ми є єдиними. Я говорю на завершення ці слова «Слава Україні» і «Слава тим хлопцям, котрі зараз на передовій», дають нам можливість спілкуватися під мирним небом у прямому ефірі. Все у нас буде гаразд, якщо справді ми будемо пам'ятати. Дякую вам, дякую глядачам за увагу. На все добре. На все добре. На все добре. До побачення.